Одеські двори у таку зимову непогоду перетворились на справжню пастку для тих, хто там проживає. Якщо снігові замети можна обійти, то об'їхати їх майже неможливо. А ті, хто намагаються це зробити, ризикують тим, що далі двору вони не потраплять. Деякі жителі місцевих багатоповерхівок не можуть виїхати по своїх справах з самого початку снігопаду. Вони впевнені, що винні у всьому керуючі компанії і ОСББ, які не поспішають виконувати взяті на себе обов'язки. Мені кажется, що це должно работать сразу оперативно, а не як обычно, потому что вот мы с мужем никуда второй день выехать не можем. Нет, только жильцы. Только жильцы что-то так сами себе делают, то, что им удобно, а ничего глобального нет. Никаких там никакой техники, ничего. Ну вот во дворе самые большие препятствия были. На данный момент вот пока не расчистили. Я не знаю, надеюсь, что как бы кто-то будет. В своє виправдання представники міського ОСББ «Перемога-2009», яке обслуговує частину будинків на вулиці Зоопарковій, запевняють, що виконують свої обов'язки і роблять все, що від них залежить. На заваді постає лише сама погода, яка не дозволяє прибрати весь сніг одразу. Вчора наш управляючий 8 разів збирав. От сипав сніг, але він збирав 8 разів. Сьогодні з утра ми вдвоєм збираємо, поки прийшов двор. Ділаємо все, що можемо. Убираю. Люди зі свого боку взагалі не розуміють, за що вони платять гроші, коли ОСББ не справляється. А ось платіжка завжди приходить вчасно. Але обурюватись можна довго, та тільки сніг все одно ніхто не прибере. Так що нічого не залишається, як самим взяти в руки лопату. Але є і ті, хто вважає, що двірникам потрібно допомагати. В цілому ні, звісно, тому що можна було б, звісно, поубирати получше, тому що там от піска насипали ізначально, а сверху льдом покрылось, и вот у нас у СМД надо, наверное, как-то поднимать этот вопрос заранее. Людям надо просто иногда взять лопату и выйти тоже помочь. Вот и все, чего жаловаться. Вот я вожу лопату, я тоже чищу. Члены ОСМД – это такие же соседи, как и мы, поэтому все собираются, берут лопату и он выходит и чистит. Дворник посыпает песочком. Вот. Ну і він один, я думаю, що справитися теж не може. Так що принцип «допоможи собі сам» ще ніхто не відміняв. Якщо ви все ж вирішили виїхати на своїй машині у справах, то не забудьте взяти із собою лопату. Вам вона, швидше за все, стане в нагоді.